І подобу, і всякими дарами її прикрасив. Ти сподобив нас смиренних і недостойних слуг твоїх, і в осю хвилину стати перед славою святого твого жертовника, і належне тобі поклоніння, і славослов'я приносити. Сам владико, прийми з уст наших грішних пресвяту пісню і відвідай нас милостю своєю. Прости нам усяке прогрішення, добровільне і недобровільне. Освяти наші душі і діла і дай нам побожно служити тобі. Всі дні життя нашого молитвами Святої Богородиці і всіх святих, що від віку тобі угодні були! Слава тобі, Господи!